26 квітня 1986 року сталася одна з наймасштабніших катастроф в Україні. На ліквідацію наслідків від вибуху на ЧАЕС йшли сотні добровольців з різних областей. Дніпропетровщина направила більше 20 тисяч чоловіків та жінок. Про небезпеку, яка на них чекала, ніхто не знав. Що відбувалося на самом деле, дуже рідко хто... Ну, мы даже не могли догадаться, что и как. Многое нам не говорили. Было за семью замками все это. У нас была задача побыстрее все это самое закончить, все это сделать. Анна Сокол – жінка-ліквідатора наслідків катастрофи на ЧАЕС. Згадує, 26 квітня для неї був звичайний день. Вона приїхала до своєї подруги до Києва. Разом збиралися на першу травневу демонстрацію. Але її чоловік, він пропав. І в нього були білети, допуск на цю демонстрацію. А він пропав. А він був сам полковник КГБ. І коли він 30-го числа вже надвечір прилетів на сірій Волгі, вона була чорного кольору, а насправді ну, він прилетів сіра, він не глушше, чим двигуна водій, він їй почав кричати: «Ніна, збирай дітей, я був в зоні і я в зону повертаюся. Те, що я зараз зробив, я ризикую своїм життям і всім, тільки для того, щоб поберегти тебе. Я тобі сказав, завтра забирай дітей і від'їжджай». Вона була однією з небагатьох, хто раніше за всіх знала, що відбувається насправді. Приїжджаю 2 числа з Києва, мене чоловік зустрічає з поїзда машиною з дітьми, і його по дорозі перестрічає його завгар. І каже: «О, Міша, ти за рулем? За рулем. Значить, ти в нормальному состоянні?» «Ну, звісно». Все, на 5 годин приїжджаєш в автопарк і... колоною на Київ. І я зразу зрозуміла, куди його направляють. Чоловік Анни разом з 8 товаришами впродовж 5 днів вивозили майно з зони відчуження. Як з'ясувалося потім, радіація непоправно вплинула на здоров'я ліквідатора. У нього виявили онкозахворювання, яке пов'язане з участю в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. І він помер від цього захворювання. І на мене дитина народилася, найменший син народився в 88-му році. І на його здоров'я я бачу, що це вплинуло дуже потужно, тому що він уже народився після того, як батько приймав цю участь. Згадувати про наймасштабнішу аварію за всю історію ядерної енергетики важливо не тільки до пам'ятної дати. Цьогоріч Чорнобильській катастрофі 35 років. Побачити на власні очі особисті речі, документи і фотографії ліквідаторів ЧАЕС, комплекти засобів індивідуального захисту можна протягом місяця в історичному музеї. Адже пам'ятати про Чорнобильську трагедію – це мати шанс попередити наступну. Анна Радківська, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.